Власниця кав'ярні Альона готує класичний еспресо. Дівчина каже, робить це непрофесійно. 24-річна підприємиця відкрила власний бізнес завдяки проєкту «Ранні відновлення бізнесу в Миколаєві». Дівчина отримала грант на 180 тисяч гривень без врахування податку. Я давно хотіла відкрити кав'ярню і завдяки своїм знайомим, соцмережам дізналась про проєкт «Раннього відновлення бізнесу в Миколаєві». Так, я подала заявку на цей конкурс. Під час проєкту у нас було навчання, яке складалося з трьох модулів. Також ми відвідували різні такі бізнес-сфери. Дівчина розповідає, ремонт затягнувся, але кінцевим результатом вона задоволена. Ну, спочатку, спершу ми що розпочали, от тут на фото, можливо, не дуже видно, але з цієї сторони була повністю стіна, ми пробили двері і зробили вхід туди в туалет. Окрім цього, дівчина купила меблі, техніку та будівельні матеріали. Говорить, кав'ярня – це її хобі. Окрім неї, має ще одну роботу, яку не планує залишати. Альону у всьому підтримував чоловік. Євген каже, у бізнес вклали і сімейні заощадження. Альона до останнього казала, що ми нічого не виграємо, в нас не вийде, але буде... опит. Почали працювати 5 січня. Власниця закладу Альона говорить, меню ще удосконалюють та додають нові позиції. У планах добудова кухні. Загалом на відкриття кав'ярні Альона витратила 350 тисяч гривень. З них 140 тисяч – грант від проєкту «Раннє відновлення бізнесу в Миколаєві». Комунікаційник проєкту Євген Гомонюк говорить, проєкт розпочався ще у вересні, а крім грошей, учасники отримали ще й знання у бізнес-сфері. Наша організація отримала підтримку від агентства США з міжнародного розвитку. Вони надали підтримку цього проєкту. Ми отримали 60 заявок від учасників і учасниць. Відібрали 21 учасника. Вони пройшли місячний курс навчання. Євген додав, двоє переможців відкривали бізнес, інші двоє розширювали існуючий. Кожен отримав по 180 тисяч гривень без врахування податку. Катерина Шелест, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.